Нові губернатори у Західній Україні. Під час свого візиту президент Володимир Зеленський представив очільників Львівської та Закарпатської областей. Львівщину очолив Маркіян Мальський. Це юрист, член кількох асоціацій бізнесу та адвокатури. Головою Закарпатської ОДА став Ігор Бондаренко. Свого часу він був директором департаменту Міністерства юстиції. Я хочу зараз призначити і привітати нового голову нашої Закарпатської області Ігоря Бондаренко. Ви не хвилюйтесь, ми вас будемо підтримувати обов'язково. Хотів би, по-перше, звернутися до всіх, звернутися до правоохоронних органів, щоб ви допомагали Ігорю на цій складній посаді. Хочу звернутися до правоохоронних органів, до всіх митників, до всіх чиновників. Я гадаю, що у вас у всіх, правда, є шанс виправитись.